В умовах війни керівництво країни продовжує працювати та ухвалювати важливі рішення для України. Так, 28 липня відбулося чергове засідання Верховної Ради. Депутати зібралися у сесійній залі та урочисто розпочали роботу. Адже відбулося воно у День української державності. Для сильних людей – за сильні вчинки. Такими словами президент охарактеризував нагороду «Хрест бойових заслуг», яку у залі вручали нашим військовим. У парламенті повідомляли Василь Петьовка, народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття». Через жорстокість історії, після кількох невдалих її поворотів, про нашу державу був такий час, не згадували, а потім таке бувало, говорили, що Україна – це десь там поруч з Росією, чи взагалі нібито її частина. Ми знаємо ці наративи. Тепер же про нас точно знають. Україна – це єдина держава світу, яка має сміливість бити Росію. Бити! Світові лідери і надалі продовжують підтримувати Україну, свою повагу та солідарність, демонструють допомогою своїх країн. Так, під час засідання Верховної Ради України виступив президент Литовської Республіки Гітанас Науседа. Свій виступ він розпочав українською. Ваша боротьба – це і наша боротьба, литовців. Тисячі разів ви доводили, що гідні імені своїх доблесних пращурів. Немає сьогодні в Європі більшої такої палкої та виданої любові в грудях до батьківщини, з якою щоранку прокидаються захисники власної свободи. Я прибув сюди, до столиці вільної і незалежної держави України, щоб подякувати вам за те, що ви так рішуче бороните свою незалежність і так яскраво подаєте приклад всім нам. До відзначення Дня Державності відеозв'язком долучилася президентка Європарламенту Роберта Мацола, яка засвідчила однозначну підтримку України з боку ЄС, як зараз, так і в майбутньому. Це можливість відбудувати Україну, відбудувати ще кращу. ЄС використовуватиме всі засоби для досягнення цього, пообіцяла вона. Ми ніколи не будемо заплющувати очі на ті жахливості та злочини, які були вчинені Росією на Україні. Те, що відбулося в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі і в багатьох інших містах. Ми ніколи не забудемо, що понад 6 мільйонів українців були змушені поїхати з країни. І ще 8 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. І ми завжди, завжди будемо пам'ятати ту сміливість, ваш опір, людей, які боролися через біль, через жаль для того, щоб надихати весь світ. Стоячи з оплесками та під викрики ЗСУ, у Раді зустріли Валерія Залужного. Хто, як не він, заслуговує на щиру подяку від кожного українця в День Державності. На цьому засіданні підтримали в цілому законопроєкт номер 7550 про встановлення правових та соціальних гарантій для громадян Польщі, які перебувають на території України. За документ проголосували 283 народні депутати. Закон врегульовує питання надання всебічної підтримки полякам в Україні. Такий закон дає особливий статус громадянам Польщі. В першу чергу громадяни Польщі, їхні сім'ї, тобто дружина, чоловік і діти, набувають особливого статусу, тобто право перебування на території України строком 18 місяців без будь-якого окремого дозволу. Такі особи мають право працевлаштовуватися, мають право на медичне забезпечення, соціальне забезпечення, право на працю, підприємницьку діяльність і так далі. Згідно з законопроєктом, громадяни Польщі зможуть перебувати на території України впродовж 18 місяців. Після ухвалення закону та користуватися такими ж правами та свободами, як громадяни України. Такий строк може бути продовжений в разі надання доказів підтверджуючих, тобто працевлаштування або освіта. Крім того, діти мають право на школу, мають право на університет, в тому числі і за державний рахунок.
На даний момент закони чи не набув законної сили, орієнтовно набрання ним сили очікується місяць після публікування його. Тобто в разі підписання зараз президентом цього закону, він буде опублікований і за місяць набрання законної сили. Суватимося всіх громадян Польщі. Прийняття закону про зведення нових будівель з бомбосховищами також стало обговорюваним питанням. Метою введення даного документу є створення укриттів, аби захистити людей від хімічних та повітряних атак. Що регулюватиме законопроєкт номер 7398? Обов'язково в новобудовах по класу наслідків СС2, СС3, тобто це є багатоповерхівки, в яких може знаходитися одночасно від 50 до 100 осіб, повинна бути бомбосховище. Крім цього, народні обранці обговорили ще ряд важливих питань та внесли кілька законодавчих ініціатив. Про основні з них повідомляють народні депутати від фракції «Рідне Закарпаття». Серед основних – закон номер 7422 – підвищення доступності медичної та реабілітаційної допомоги в умовах воєнного стану для поранених. Закон номер 7141 – встановлення щомісячної виплати в розмірах від 3 до 1 МЗП за орден «Золота зірка» Богдана Хмельницького за мужність в цілому. Закон номер 7531 – заборона на період дії воєнного стану примусового виконання рішень про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги. Закон номер 7414 – заборона колекторам приходити до учасників Збройних сил України, територіальної оборони, внутрішньопереміщених осіб та волонтерів. Закон номер 5397 – заборона приватизації оборонних підприємств, які виготовляють зброю. Номер 7582 – звернення до ЄС та країн Великої Сімки як засновників з приводу припинення боротьби з фінансуванням тероризму, з фінансовими механізмами, які використовує Російська Федерація для уникнення санкцій. Номер 7598 – звернення Верховної Ради України до ООН, Європейської комісії та інших партнерів щодо невизнання організації та проведення окупаційними адміністраціями Російської Федерації псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України.